Щодня оновлюються і дані соціологічних опитувань щодо перевиборів до Верховної Ради. За повідомленням Центру Соцес, до парламенту потраплять так само 5 партій, але показники їх підтримки дещо змінилися. На першому місці в опитуванні – «Слуга народу». Цю політсилу підтримали майже 48% респондентів. Друге місце в опозиційної платформи «За життя». Рейтинг збільшився до 12,4%. Партія Петра Порошенка «Європейська солідарність» на третьому місці. У неї майже 9%. Батьківщина Юлії Тимошенко на четвертому місці в опитуванні теж отримала трохи менше, як 9% голосів. П'ятою силою став «Голос» Святослава Вакарчука – майже 7%. Інші політсили поки не долають прохідного бар'єру в 5%. Приміром, підтримка партії Ігоря Смишка «Сила і честь», за даними соціологів Центру Соцес, дещо знизилася, тепер близько 4%. Опозиційний блок набрав би менше як 2%. Наголошу, це результати серед тих, хто піде на вибори і вже вирішив, за кого голосуватиме.